Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумила з мовою жестів. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Не проїхати в Покровську на вулиці Шмідта ремонт. Чи встигнуть залатати вибоїни до зими? На Донеччині нашестя величезних павуків. Чи небезпечні вони для людей? Останні приготування до зими. Дачники стають до праці. Що робити, аби наступного року вродило? Втрати на передовій. Загинув 41-річний Іван Дейкун із Миколаївщини. Він був поранений поблизу Красногорівки під час кулеметного обстрілу і помер на місці від больового шоку та втрати крові. Загалом, минулої доби противник 25 разів порушив режим тиші. Гатив, зокрема, з заборонених калібрів. Сьогодні під їхнім вогнем було травневе, повідомляє штаб об'єднаних сил. Заплановане на сьогодні розведення військ у Петровському, на Донеччині та Золотому Луганської області не відбулося. Все через обстріли, роз'яснив на прес-конференції міністр закордонних справ Вадим Пристайко. За домовленостями розведення мало початися на сьомий день тиші. Та умови не дотрималися. Нині, щоб усе ж таки почати процес відведення військ, доведеться знову вичікувати 7 днів, аби пересвідчитися, що сторони до нього готові. Якщо ми побачимо, що та сторона не виконує, більше того, не дай Бог, вона планує якісь агресивні дії, наші Збройні Сили займуть свої позиції. І повірте мені, що ми не рекомендуємо гратися і не рекомендуємо пробувати якісь такі кроки, спробувати прикритись відведенням для того, щоб зайняти якісь позиції або захопити якесь місто. Стрілянина в Маріуполі. Вихідними вночі правоохоронців викликали стурбовані містяни, бо почули постріли. Поліцейські затримали неповнолітню та її хлопця, в якого був пневматичний пістолет. Виявилося, порушники були під дією наркотиків. Незабаром юнаку стало зле, його ушпиталили, а в дівчини під час обшуку в сумці знайшли згортки з невідомою речовиною. Можливо, дівчина працювала як закладчиця наркотичних речовин, адже схожі дуже були пакунки на те, що розповсюджують так звані кур'єри. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила дані речовини. Якщо це буде наркотиком, то дівчину загрожує її відповідальність. Бояться заходити в під'їзд і спати у власних квартирах. Мешканці Маріупольської триповерхівки у відчаї. Стінами їхнього будинку поповзли величезні тріщини та обсипається стеля. А комунальники з ремонтом не квапляться. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. 90-річна Ганна Іванівна показує тріщини на стінах власної квартири. І щороку їх, каже, більше, бо термін експлуатації будинку добігає кінця. Фундамента нету, дорогой мой. Дом без фундамента. Он построен на 2015-2020 года, не больше. Руйнуються стіни і в сусідів. Мешканці побоюються, що одного дня будинок взагалі може завалитися. Ночью даже трещит дом. Слышно, как от ветки на морозе хруст такой. Не те, що капітального, поточного ремонту мешканці не пам'ятають. Не намагається врятувати аварійну будівлю і нова керівна компанія. Мы обратились к ним, они приехали, 3 или 4 машины с начальством, посмотрели, да-да-да-да-да-да, и на сім дело закончилось. У міськраді про стан триповерхівки знають, таких, кажуть, в місті багато і ремонтують їх по черзі. В городе там, ну, скажем так, порядка там 80, да, таких домов, которые нуждаются в капитальном ремонте в связи с тем, что идет трещинообразование. То есть, естественно, сделать одномоментно все сразу, ну, это просто невозможно. Проте чиновники обіцяють, направлять спеціальну комісію, яка оцінить технічний стан триповерхівки і визначить терміни проведення ремонту. Ганна Чула, Артем Попов, Дмитро Кузьминський, телеканал «Донбас». У Покровську на вулиці Шмідта обмежили рух транспорту. Все через капітальний ремонт дороги. Проте водії скаржаться, на деяких ділянках шляху залишаються глибокі ями. Тож, скільки ще триватимуть незручності, Олена Успенська з'ясовувала. Прямуємо на вулицю Шмідта з боку Дніпровської траси. І ось перша неприємність.
Величезні калюжі та вибоїни. Далі ще гірше, скаржаться водії. Ляги більші, ходове ламається. Ну, а так, ходове колеса б'ються. Посеред дороги на Шмітта упираємось в будівельний котлован. Тут триває капітальний ремонт, пояснюють комунальники, тому рух перекрили. Доводиться об'їжджати сусідніми вулицями, розповідають водії. Пока объедешь, то есть лишний круг даешь, чтобы объехать по всем вот этим ямам. Есть такие участки, что не объедешь. Незручності тимчасові, запевняють комунальники. На місці котловану підрядники будують міцну дорожню основу, аби надалі не було деформації асфальту. Зараз шари асфальту укладають в кінці вулиці Шмітта. Позаду вже декілька кілометрів нової дороги. Ми производимо усуством нижнього слою з асфальтобетоном. Ізначально на даному часті був проведений демонтаж старого бадюного камня. Последующим производилась фрезеровка основания, замена озвученных участков основания. Дорожники працюватимуть до перших холодів. Проте повністю відремонтувати проблемну дорогу цьогоріч уже не вдасться, вважають чиновники. Для завершения ремонта, который включает и благоустройство, остановки, освещение, необходимо еще около 130 миллионов гривен, то ведутся поиски дополнительных источников финансирования. По мере их поступления мы будем продолжать ремонтные работы. Проте в міськраді запевнили, частину дороги, яку не встигнуть відремонтувати, місцеві комунальники підлатають своїми силами. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». З подарунками і привітаннями гравці хокейного клубу «Донбас» завітали до освітян та учнів села Срібного, що на Донеччині. Цього року День учителя збігся з 50-річчя місцевої школи. А буквально напередодні свята за підтримки благодійного фонду Бориса Колеснікова на території навчального закладу завершили ремонт тротуарів та подвір'я. За кілька місяців замінили старе асфальтове покриття сучасною плиткою. Це дуже зручно, тому що, по-перше, в нас подвір'я було асфальтовано, але вже воно, знаєте, 50 років в школі, ну і майже 50 років у цьому асфальтованому покриттю. А це осучаснене подвір'я, де діти зможуть не тільки відпочивати, а й гратися влітку, гратися на перервах. Приїхали по порученню Бориса Вікторовича Колеснікова, президента хокейного клубу «Донбас», село Срібне, поздравити школу з 50-літтям. Я знаю, що тут є наша фан-ячейка. Вдвойне приятно, что дети из этой школы поддерживают нас. Дети видят, что спорт – это классно. И я думаю, может, не все, но кто-то из них захочет заниматься тоже спортом. Два дні та 38 спікерів. У Києві відбувся форум «Бізнес Віздом Саміт 2019». Понад 400 учасників почули про сучасні бізнес-тенденції від власників та топ-менеджерів найрейтинговіших компаній. Також обирали найкращих. Серед переможців є й керівники з Донбасу. Хто отримав професійне визнання – дивіться. Уперше цей форум відбувся у 2012-му, а вже за два роки став міжнародним. Це мероприятие, которому вже 7 лет. Это уже бренд. А цель его это дискуссионная площадка для хозяев бизнеса, для тех людей, которые собственно и делают его, являются двигателем, являются визионерами, и мы стараемся эту дискуссию, которая вот на протяжении двух дней была, именно держать в этом русле. Протягом цього часу власники компаній та топ-менеджери ділилися досвідом та секретами успіху, баченням сучасних тенденцій бізнесу, зокрема й у медіапросторі. Поділився з учасниками журналіст, автор телепроєктів та п'ятикратний лауреат премії ТЕФІ Леонід Парфьонов. Бути вместе з потребителем – це прекрасно. Отсюда і вистрілюють якісь совершенно неформатні стартапи. Ну, собственно, они создают новые форматы. Теперь все форматным является. Да? Как не существует никакой глобальной моды, так не существует никаких глобальных форматов. Не минулося й без нагород. Одним із кращих керівників року став Ільдар Салєєв, генеральний директор підприємства «Донецьксталь». Він здобув перше місце в номінації «Ефективний управлінець». Попри те, що частина активів компанії лишилася на непідконтрольній території, виробник розширює інвестиційну діяльність, будує нові шахти та дбає про своїх працівників. На сьогоднішній день наші співробітники отримують європейський рівень заробітних плат. Наші співробітники обезпечені соціальними умовами, наші співробітники обезпечені битовими умовами.
И, знаете, наверное, одно из самых основных, что основных таких достижений, это то, что мы запустили целый ряд проектов, связанных с развитием нового подрастающего поколения. Ну и я уверен, что и дальше будем оставаться одними из лидеров отрасли. Для цього, зауважує керівник переможець, у наступні кілька років запланували збільшити видобуток вугілля у 2 рази. Валерія Семічихіна, Віталія Ністратенко, телеканал Донбас. До наступного року кількість людей з вадами слуху збільшиться на третину. Такий прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я. В Україні вади слуху мають десятки тисяч людей. Однорічна Віка з Донецька теж не чує голос матері і навколишній світ. Вона втратила слух після лікування антибіотиками. Чи є шанс все виправити? Щасливі близнючки Віка і Вероніка відзначають свій день народження. Ось тільки одна з дівчаток привітань мами не чує. Іменно звуки, вона ж не реагує на них. Після народження дитина провела 3 місяці в реанімації. Використовується в реанімації сильніші антибіотики, які впливають негативно на організм. Тепер у маленької 4-й ступінь тугоухості. Може розчути тільки найгучніші звуки. Крик, рев мотоцикла, гуркіт залізничних вагонів. Вона ж не зможе повноцінно ні розвиватися, ні вчитися, ні общатися, ні дружити. Якщо не предприняти міри, то будуть результати плачевні. Хвороба дівчинки може прогресувати і закінчитися повною глухотою. Подобрали супермощні цифрові апарати з комп'ютерною настроєчкою. Він заводиться нервне окончання, не дають слуху тірятися далі. Ці слухові апарати налаштовуються автоматично і враховують особливості кожного пацієнта. Улучшення будуть налицо, ви зараз самі це все побачите. Олена зараз у декретній відпустці. Грошей бракує і купити такі слухові апарати вона б не змогла. Ми звернулися в фонд Рената Ахметова. Становиться легше жити, мабуть. Знає, що таким діткам допомагають, що їх не залишають одних у біді. Дітям з вадами слуху фонд Ріната Ахметова допомагає з 2007 року. Уже встановлено 156 високочутливих слухових апаратів. У молодих сімей немає грошей, тому, звісно, тут фонд Ріната Ахметова дуже добре допомагає. Апарати акуратно встановлюють у вуха маленької Вікторії. Цієї миті вона вперше чує світ довкола. Вона не розуміє, що взагалі відбувається. Голос мами швидко заспокоює дівчинку. Все пройшло успішно, і Олена не стримує сліз. Мої діти – це краще, що в мене є в моїй житті. І раді них стоїть жити. Уже за лічені хвилини Віка звикає до пристроїв і навіть намагається сама щось сказати мамі. У доньки неодмінно все вийде, впевнена Олена. До того ж, її сестра-близнючка вже вимовила перші слова. Я благодарю Рената Леонідовича за те, що він подарував шанс Віки на повноцінне майбутнє. Коли дитина чує, звичайна прогулянка перетворюється на захопливу пригоду. Пушки у зайки, морковка у зайки. Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Сергій Чакригін для телеканалу «Донбас». Щеня в окопі. На передовій служить ротвейлер на прізвисько Дорі. І хоча вона ще боїться пострілів, проте вже ходить на бойові чергування та звикає бути захисницею. Більше про цю та інші новини читайте на сайті thenews.dn.ua. Нашестя величезних павуків на Донеччині. Жителі Маріуполя поширюють світлини та відео з павуками, яких бачили біля своїх домівок. Восьмилапі оселяються в городах і подвір'ях приватних будинків. Бачили їх і в самому центрі міста. Чи отруєні ці тварини і що робити, якщо вони трапилися на вашому шляху? Розкажемо далі. Величезного павука Анна сфотографувала в себе на подвір'ї. Почала прорвати траву, підняла камінь. Оттуда виліз какой-то, ну, паук небольшого розміру. Зустрічі не зраділа, каже дівчина. Ну, зрелище неприємне, взагалі. Обично пауков не боюся, то прям страшно було підійти. Однак за мить Анна вже бігла в дім по телефон, щоб зробити світлину. А коли виклала її в соцмережу, то побачила там купу відео і фото таких самих павуків. І знімали їх теж маріупольці на власних подвір'ях. Фу, яка мерзость.
До маріупольців навідуються павуки-вовки. Представники цього сімейства справді можуть бути небезпечними. Їх дійсно стало багато, і вони можуть транспортувати або механічно переносити ряд збудників хвороб людей. Серед хвороб, які можуть переносити павуки – дизентерія, рідше – енцефаліт. Крім того, укуси павука-вовка можуть викликати алергію. Але самі по собі ці членистоногі не отруйні, каже науковець. Це не тарантул, що його бояться. Це не ті організми, які можуть завдати прямої шкоди людині або домашній тварині. Павуки-вовки їдять комах і живуть повсюди в Україні. Однак жителі міст їх зазвичай не бачать, бо найбільше цих восьмилапих у лісах і степах. Та цього року вони прийшли і до людей. Популяція збільшилася. І з початком холодів павуки-вовки впадають у зимову сплячку, тож незабаром перестануть лякати українців до весни. А якщо вона не буде дуже спекотною, то житимуть подалі від осель. Артем Попов, Дмитро Кузьминський, телеканал Донбас. Останні приготування до зими чекають на дачників. Аби подбати про наступний врожай, треба і землю обробити, і рослини утеплити. Про що не варто забувати, аби вберегти город у холоди, мої колеги питали в експертів. Зайве обрізати, на стійке до морозів укрити і обов'язково підживити. Роботи у саду із першими холодами вистачає, констатує Володимир Чигаль. Крім традиційних ягід та фруктів, чоловік вирощує 90 сортів винограду. Його найбільша гордість – інжир, який уже третій рік плодоносить. У мене він росте в такій ямі, яма глибиною метр, шириною десь метр 10. І довжиною 4 метри. Тут є три рослини, трошки забагато, але все ж такі є врожаї для своїх найближчих, для своїх дітей, для дружини. Виноградні парості. Саме вони восени вимагають чи не найбільше зусиль. Лоза має мати такий червоний колір, бачите? І отак вона потріскує. От ми коли до неї, вона так потріскує. Це говорить про те, що, в принципі, виноград готовий. Зібравши грона, рукава треба обрізати і заховати, наприклад, під пластикове відро чи старі шини і плівку. Так, щоб не дістали гризуни. Трохи менше клопоту із малиною. Це сорта ремонтантної малини. Бачите, вона підрізана обов'язково. Коли ми всадимо, то треба підрізати. І поклали туди конячого перегною. Замульчували соломою. І так воно й буде до весни. Особлива увага до квітів. Одні посадити на зимування у землі, інші правильно сховати на зберігання. Висаджують цибулинні, нарциси, гіацинти, дещо пізніше тюльпани. Крім того, найкраща пора для посадки і плодових, і декоративних дерев та кущів. Троянди варто обрізати і підгортувати, щоб низькі температури не зашкодили квітнику. Ксенія Середа, Сергій Ведмідь, телеканал Донбас. На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам гарних новин. До зустрічі в ефірі.